питання, що хвилює практично кожного старшокласника. Куди піти навчатися опісля закінчення школи? Добре, коли душа змалку тяжіє до конкретної професії, а якщо ні? Якщо маєш таланти і до науки, і до танців, і до спорту? Еврика. Є на теренах області навчальний заклад, де допоможуть майбутньому студентові не лише вдосконалити знання, а й об'єднати та розкрити здібності. Знайомтеся. Комунальний вищий навчальний заклад Береславський педагогічний коледж імені Беньковського. Неодмінна умова і характерна риса коледжу – любов до дітей. Довіряти освітянам даного закладу є всі підстави. По-перше, заснований ще у 1931 році, має досвід і постійно вдосконалюється. По-друге, серед десятка тисяч випускників – заслужені, видатні, знані, науковці, педагоги, вихователі. По-третє, співробітництво з міжнародними педагогічними закладами. І найголовніше, всі процеси відбуваються завдяки ерудованим, висококваліфікованим, творчим, ініціативним спеціалістам, професіоналам своєї справи. На підтвердження слова тих, хто за службовими обов'язками повинен відвідувати заклад та контролювати хід навчання. До послуг студентства – музей історії закладу і рідного краю, бібліотека з читальними залами, спортивний, актова, тренажерні зали, численні кабінети, що оснащені згідно з вимогами часу і навчального процесу. Постійно оновлюється матеріально-технічна база коледжу. Поповнюються новим обладнанням і устаткуванням кабінети і лабораторії. Удосконалюється інформаційний фонд, що складається з підручників методичної художньої літератури. Для тих, хто прагне навчитися більшому і навчати інших, у Береславському коледжі перепон немає. Саме тут дітей вчать усвідомлювати, що вони – особистості. Мабуть, найзаповітніша мрія кожного педагога – розпалити у дитині жагу до знань, навчити любити справу, якій би присвятив життя. Адже лише конкретно поставлена мета допомагає людині здійснити мрії, стати прикладом для інших, здобути повагу і авторитет. Педагоги Береславського коледжу постійно працюють над собою, аби випереджати час хоч на крок. Їх у храмі науки більше 100 осіб. Вони вимогливі до себе і повної віддачі за роки навчання вимагають від студентів. 800 студентів, перш за все, вчать самоорганізовуватися, тож і батькам не варто турбуватися. Вільного часу у дітей практично немає, окрім того, що студенти у коледжі завершують вивчати програму середньої школи, паралельно вже й володівають професіями – вихователів дошкільних навчальних закладів, вихователів логопедичних груп, вчителів початкових класів з правом викладання іноземної мови, вчителів інформатики початкових класів, вчителів реабілітологів, керівників спортивних секцій та клубів, організаторів роботи з учнівськими об'єднаннями. Бути кращими серед перших – незмінний девіз навчального закладу. Саме завдяки цьому прагненню колектив зарекомендував себе в Україні і вийшов на новий етап розвитку – етап міжнародного співробітництва для обміну досвідом викладачами і студентством. Здоров'ю студентів приділяється у закладі чимало уваги. Чого варта літня практика на березі моря? Сонце, хвилі, пляж – але найголовніше – маленькі підопічні, котрі потребують багато уваги, а зацікавити сучасних дітлахів доволі непросто. Проте студентам коледжу по силі, до яких хитрощів лише не вдаються. Танцюють і співають, малюють і вишивають, будують вежі на піску і перевдягаються у химерні костюми. Саме таким, здається, і повинно бути дитинство – яскравим і кумедним, гамірним і безтурботним. Якщо ви прагнете проявити себе у справі, якщо маєте здорові амбіції і бажання вчитися, якщо у вас є таланти, які раніше через власну скромність не могли продемонструвати широкому загалу, якщо любите життя і його яскраві фарби, тоді на вас чекають у Береславському педагогічному коледжі. Навчання в задоволення обов'язково принесе корисні плоди, якими ви користуватиметеся у подальшому житті. Thank you.